16 липня відбувся семінар голів квартальних комітетів Сміли. Питань на порядку денному було небагато, проте усі вони були надзвичайно гострими і потребували термінового вирішення. Найперше підняли одне з найбільш наболілих питань – відновлення зовнішнього освітлення в приватному секторі Сміли. На сьогодні комунальник займається освітленням. Ну, поки що йдемо магістральну вулицю, тому що закупили нові LED-лампи, які є. Знімаючи старі, ті, що користувалися, ми будемо їх встановлювати замість звичайних оцих ламп. Будемо встановлювати LED-лампи. Ну, можливо, трошки затягнеться по часу, але робота є, план заходів є напрацьований, працюємо. Єдине, що ну, одна бригада, один автомобіль, який ну, просто немає спеціалізованого персоналу, набирати це буде дуже накладно. Але всіх забезпечимо. Когось швидше, когось вже зачекайте. Наразі на сьогоднішній день вишку ми ремонтуємо, це те, що стоїться сьогодні. Подальше в планах ми зацепилися з вулицею Мазура. Відновить вулицю Мазура, поставить нові фонарі. І хочемо її закінчити. Ми б закінчили її трохи раніше, але погода, негоди нам трошки затримали. Тобто, що в нас є в планах? У планах, сьогодні ми закінчуємо з ремонтом з автомобіля, і в планах з понеділка ми стаємо на 10-й квартком, так як там РЕС поміняв опори освітлення, і нам потрібно відновити лінію. Орієнтовно на цю роботу нам потрібно дня два. 10-й квартком відновити освітлення, і там Степана Разіна, здається, вулиця, провулок. Також ми тим часом, оскільки ми там будемо, ми її закінчимо. Потім, все ж таки, в планах ми хотіли б, як Іван Михайлович сказав, закінчити вулицю Мазура, щоб вже нові фонарі, центральна вулиця була ну, більш-менш гідний вигляд. І стаємо, переходимо на кварткоми. То ми не стали вигадувати нічого особливого. З першого, з першої, другої і пішли кварткоми. Скільки часу потрібно на кварткомах, сказати складно. Да, орієнтовно 2-3 дні, але ж це не є точним. Дуже складно сказати. Тут зацепилися, буває таке, ось там вулиця Кам'янська, чи яка ми там робили, ми так і не закінчили. Там і дня не вистачило нам його там закінчити. Тобто одна вулиця, не один квартком. Ми потратили день і ми його не закінчили. Тобто складно сказати, наскільки на це потрібно часу. Але плани в нас такі є. Тобто закінчуємо вулицю Мазура. Що стосується планів, також нам додають збій в графіках, оці всякі негоди і короткі замикання. Так як там працюємо в одному місці, дзвонять, там десь провід одірвався, Шевченко лежить долі. Тобто ми все кидаємо, летимо туди. Півдня ми там потратили, поки ми той провод там відрізали, знайшли, виключили. Тобто збій у графіках нам додають ще такі негоди і всякі короткі обриви і короткі замикання. Бригада одна, тобто як би ми не дуже хотіли чи дуже могли, ну бригада одна. І враз кинути її на все місто, щоб в один день чи в один місяць все закрити, як би ми то не хотіли, ми не зможемо. Освітленням ми займаємось не так давно. До цього часу, ну таке, трохи було воно, багато накопилось заявок, Олексійович знає. Тому закрити їх всі враз, ну, як би ми того не хотіли, не можемо. Не стоїмо, працюємо. Ми маємо плани, щоб взиму ми війшли з освітленням 100%. Та ми розуміємо, і люди телефонують, і нам телефонують в управління, озлоблені, бо там заявки дають правильно. Там я так само давав заявки, ще як в нас не було цієї вишки. Там по року, по півроку ждали, поки хтось там сам десь ставить. І цих заявок накопилося ну, дуже багато. І просто ми зараз враз стикнулися з таким великим об'ємом досить, що ми, ну, але треба просто час, ми все зробимо. До зменшення освітлювального дня і збільшення темної пори доби у Смілі пообіцяли відновити освітлення скрізь, де воно було офіційно. Де ж мереж не було або встановлені були одиничні необліковані світлові точки, пообіцяли поступово освітлення реконструювати. Де є зараз зовнішнє освітлення, будемо відновлювати. Де його немає, треба виготовляти проект. Проект коштує ну, невелику суму. А реалізувати проект, його зробити, провести систему Прозору, купити кабель, почепити фонарі, це все коштує гроші. На сьогодні, поки що, нароблять кучу проєктів, проєкт зробиться там, грубо говоря, за тиждень. Пройде якісь певні погодження, будуть кошти у міській владі, ну, в міській раді, депутати проголосують і будемо знову ж таки спільно збиратися і визначати, чи на той край, чи на той край. Знову ж таки, будемо реконструювати дані освітлення. Ну, знаєте, як, давайте так скажемо, по старинки, коли тут почепіть мені тут лампочку, бо вона колись висіла. Зараз РЕС за необліковані
фонарі, дуже виставляє великі рахунки. І це дуже велика втрата до бюджету. Ми стараємося від цього відходити. Аби робота була ефективною, наголосив секретар міськради Юрій Студенс, потрібна тісна співпраця голів кварткомів з усіма комунальними службами. Раніше було, я впевнений, і зараз повинно бути так, що управління ЖКХ, яке координує взагалі всю роботу житлово-комунальної сфери, воно повинно координувати всі ці питання. Не пересилати від кварткомів, зараз є нарікання. Дзвоним в комунальник, кажуть, звертайтесь в управління ЖКХ. Дзвонять в ЖКХ, ЖКХ футболить на комунальник. Це не є нормально. Ви не повинні футболити людей. Ви управління, яке керує цим процесом, в тому числі і комунальникам, дає задачі і фінансує. Тому, щоб таких штучок більше не було, що хтось когось футболить, Іван Михайлович, наголосіть там у себе в управлінні, всім відповідальним. Всі заявки повинні прийматися і по максимально по можливості виконуватися. Чітко прив'язати депутата до якоїсь вулиці, до якогось квартального комітету неможливо, тому що це воно зараз така система. Три всього округи. От. Тому задача управління ЖКХ якраз концентрувати в собі всю проблематику квартальних комітетів і рівномірно розподіляти ті кошти, які в нас є, щоб ніхто не був обіжений. Є це управління ЖКХ з правом складання протоколів про благоустрій. І це не маленькі штрафи. Повинні бути обходи по вулицям, тому що по вулицям у нас перед кожним двором є куча якогось піска, щебня, не знаю, цегли, гілок може валятися, маса. Я розумію, коли людина щось робить, ремонт якийсь або будівництво, це таке інше, якийсь певний період. А коли це лежить на протязі 5-10 років, дійсно, на це треба впливати. Особливу увагу пообіцяли звернути на нові правила благоустрою міста та наявність договорів з СКП «Комунальник» на вивезення твердих побутових відходів. Будемо вживати міри, бо договора, на жаль, є випадки, коли там людина, всілякі випадки є, нема сміття і все. У нас дуже часто випадки. От звучала тема стихійних по кварткомах. Перший квартком, провулок до ватера, прибираємо, вивозимо з тої ями, вибираємо, вибрали, негода не дала, там пройшов тиждень, приїжджаємо там засипати землею, все, вже опять навезено на тому самому місці. І люди живуть, сусід вийшов, кажу, у вас же ж під хатою, під гаражом усі ж мусор висипали, ви не бачили, як... це ж я не приніс, кажу, з сусідньої вулиці, десь там друге, це ж отут десь 20-30 хат, які рядом живуть, ви ж самі собі смітите. І самі потім ходите там і жалієтеся на це. Психологія людей дуже складно переломить. То, що ми говоримо, маємо те, що маємо. Великою проблемою залишається і сміття, що жителі приватного сектора хаотично виносять на узбіччя центральних вулиць Сміли. От у нас є центральні вулиці. Я не знаю, там Соборна, Трипільська, Героїв Холодноярців. От мешканці, вони Уманська та сама, от у мешканців за 10-й квартком там зносять. Таке поняття, я плачу за сміття, я можу його виставити де завгодно і коли завгодно. Я плачу, коли ти там їдеш автомобілем там в приватному порядку, чи як просто, як людина, зупиняється і каже, чого ти несеш сюди сміття? Я плачу, там скільки мене там платять, я плачу, я виставляю. В людей якось нема поняття, за що він платить сміття. Люди деякі взагалі або прикидаються, або так і є, вони не чули, що існує графік. Тобто мешканці оцих центральних вулиць, він увечері там почистив картошку, пакетик зніс і виставив під стовп. Наше місто, наші центральні вулиці, мені самому неприємно, коли ти їдеш, ми прибираємо, питань нема, ми щоденно по центральних вулицях, два автомобіля їх об'їжджають, але він об'їхав це раз у день, а виставляють вони цілодобово. Є графік, в який їздить машина. Графік розданий у кожний двір. Так вони ми розпечатали графік і роздали в кожний двір графік людям. Розумієте, поки ми не будемо екологію чи ким там стоїть страхування і все. Тож вирішили, що з 19 липня протягом місяця на центральних вулицях Сміли буде організовано чергування і у випадку виявлення порушників правил благоустрою інспектори управління житлово-комунального господарства складатимуть адмінпротоколи. Загалом домовилися про те, що для голів кварткомів підготують і свої рідні довіднички з контактними телефонами усіх комунальних служб міста. На прохання керівників кварткомів посадовці Сміли пообіцяли звернути увагу і на вулиці, де концентруються дощові потоки, та забезпечити покіс стежок і міжгрядь на міських цвинтарях, де після рясних злив височіють бур'яни. Торкнулися питань перевезення у громадському транспорті безпритульних тварин тощо. Завершиться наш надзвичайно важливий семінар. Це співпраця із комунальними службами міста. Всі питання наші нагальні були висвітлені і прийняті рішення.